Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно о цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Цього разу наша зустріч буде доволі урочистою. І саме зараз ви дізнаєтеся чому. 20-те. Цієї осені збереться прекрасний фестиваль «Дружба». Про це сьогодні ми поговоримо з нашими гостями. З великим задоволенням до вашої уваги представляю голову управління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліту Каймаразову та Сергія Мицика, головного режисера фестивалю «Дружба» і заступника директора з навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Я вітаю вас. Я дякую, що ви сьогодні з нами, і я вітаю зі святом, тому що це дійсно свято, яке охоплює всю нашу область. Немає винятку, кожна людина належить до певної національності, і коли ми збираємося на рівні громад, це загальнонародне свято. Так, це свято національності Миколаївщини, свято національних культур, унікальності кожної національної культури. І фестиваль «Дружба» представляє городянам все, чим багата Миколаївщина, багата національна. Між тим, велика подяка вам, що ви, як представники Ради національних товариств, зберегли таке явище, такий проєкт величезний, масштабний, 20 років. Між тим, Лоліто, Мурад Джамалович, ваш батько, колись починав все це, а ви поряд ішли. Так, я бачила все це, я була на першому фестивалі національних культур «Дружба» у 1995 році. Це було свято національних громад, які на той час були сформовані, не так багато їх було, але був концерт у будинку флота, був святковий стіл з національними стравами, з національною кухнею. Так, я смакувала цими стравами. Для мене було це дивно. Ми ніколи раніше не приділяли такої значної уваги певним етносам, які мешкають на Миколаївщині, що вони мають свою культуру, свої національні страви, національну мову. Так. А перший фестиваль «Дружба» надав можливість все це побачити, скуштувати, почути різні мови, національні пісні, танці. І так щороку ми все це робили. Щороку вже нові громади формувалися. Зараз до складу нашої організації входить більше 20 національно-культурних товариств. І щороку фестиваль набував популярності. І коли ми шукали можливості фінансування цього фестивалю. З 96-го року нашу роботу підтримує Миколаївська обласна державна адміністрація. А десь у 2013 році, чи навіть раніше, фестиваль увійшов до обласної цільової національно-культурної програми розвитку етнічних спільнот Миколаївщини. Ця програма надає можливість щороку фінансувати цей фестиваль. Хоч трошки легше стало, так? Що так. Державного бюджету. Так, але все ж таки фестиваль десь 5 років тому набув статус всеукраїнського, і фестиваль підтримувала ми, на жаль, не підтримували розформування Державного комітету України у справах національностей та релігій, тому що він надавав значну підтримку національним громадам всієї України, в тому числі Миколаївської області. Сьогодні він існує, але як відділ, так? Так, управління відділ культури. Міністерстві культури України. Mm-hmm. Так. Так, лише. Завдяки Міністерству культури України, завдяки Державному комітету України у справах національностей та релігії, фестиваль підтримувався, і ми могли запрошувати на фестиваль представників етнічних груп різних регіонів України. І навіть з інших держав. І навіть з інших держав. Так. Так. Дуже добре, про це ми поговоримо обов'язково, знаєте, кожним етапом. Між тим, Сергію, коли ви долучилися до цього проєкту? Ви знаєте, дійсно, ви почали програму з того, що це є свято. Чому? Тому що це визначна подія в історії, в культурі Миколаївщини, нашого унікального регіону, який є полінаціональним. І дійсно, восени в нас свято, коли це свято об'єднання всіх цих культур, які мешкають на території Миколаївщини. Ви знаєте, коледж, як коледж культури, як є центром духовності і формування цієї культури Миколаївщини, ми дуже давно співпрацюємо. Я знаю, що наші творчі колективи постійно беруть участь, вони відкривають і закривають фестиваль. Це і оркестр народних інструментів «Південна рапсодія», це і ансамбль пісні пляски, прибузький хор Анатолій Різатурян. А вже декілька років, є і солісти, звісно, це і хореографи, і виконавці, вокалісти. А вже декілька років ми і залучаємось до того, щоб організувати
і провести режисуру цього фестивалю. Чому? Тому що, ну, звісно, знов таки в нас є кафедра режисури в коледжі. І вже от в цьому році, в минулому році, особисто я з командою молодих викладачів наших, ми проводили фестиваль в обласному палаці культури. В цьому році ми проводимо в російському театрі. Це теж так символічно. Фестиваль буде відбуватися в російському театрі. Дійсно, для нас це дуже важливо і дуже відповідально. Чому що тут треба об'єднати всіх. Щоб ніхто не подумав, що вони конкуренти. Щоб кожен зрозумів, що на сцені ми єдина родина. Так. Єдина багатонаціональна родина. Наскільки, це дуже складно. Наскільки важливі речі сьогодні лунають в нашому ефірі, тому що минулого року був фестиваль «Дружба», 20 років, але цього року, ви бачите, як ми підкреслюємо, кожен фахівець, кожен гість, експерт говорить про об'єднання, про те, що сьогодні ми маємо заявити про особливість кожного народу, про особливість його культури, про традиції, про коріння. Ви знаєте, шановні друзі, можна багато говорити, але краще дивитися. Я, шановні гості, хочу запропонувати вам, нашим глядачам, уривок з програми, яку відсняла моя колега Галина Івашова. Ця програма про фестиваль «Дружба» 2010 року. Давайте подивимось. Гостинна миколаївська земля в 16-те зібрала учасників щорічного фестивалю етнічних культур «Дружба». В основі цього фестивалю покладена ідея збереження самобутної культури кожного етносу, який населяє Україну. У програмі круглі столи, творчі спілкування, зустрічі з учнями миколаївських шкіл, виставка декоративно-ужиткового мистецтва і концерти етнічних творчих колективів на майданчиках міста. Фестиваль відбувся за підтримки відділу у справах національностей та управління культури облдержадміністрації. А організатором цього етнічного дійства є Рада національних товариств у Миколаївській області. Першими галасливу компанію, що приїхала на фестиваль «Дружба», зустрічали керівники товариств японської та російської культури Галина Зінов'єва і Тамара Білоусова. Кажуть, що гостей дуже вразив нічний Миколаїв. Адже завітали до нас гості о 2-й годині ночі. Не менше захоплення викликав дитячий оздоровчий табір «Дельфін». Саме там мешкали творчі етнічні колективи протягом 3 днів. Пальні, яскраві грузинські танці справляли відчуття справжнього шоу. Під час виступу у колегіумі і каштановому сквері танцюристи декілька разів змінювали костюми. Це як своєрідна розповідь про землю Сакартвело, яка має декілька регіонів. Діана, Тіна і Анану із захватом розповідають про свою історичну батьківщину, до якої намагаються навідуватися найчастіше. Вона дивовижно красива, кажуть дівчата. І за законами грузинської гостинності і щирості запрошують нас відвідати Грузію. Танцюємо грузинські народні національні танці. От, нам дуже подобається, ну, ми цим ділом горимо. От. Ну, если побывать как бы в Грузии, то вы поймете, почему это так. Как бы это, ну, наш народ, он именно такой бурный, вот, ну, эмоциональный, и поэтому танцевать эти танцы очень нравится. У Харкові діють два великих грузинських товариства, які тісно спілкуються один з одним, тримаються разом і на свята роблять гучні, яскраві концерти. Насправді, ви знаєте, щоразу пишаюся тим, що я живу на півдні України, тому що це дійсно, знаєте, такий рай Божий. Тут саме живеться благодатні території всім народам. І ви бачите, що останнім часом, це підкреслюю завжди я і наші гості, Миколаїв перетворюється, можна сказати, на культурну столицю України, тому що і театральні фестивалі, і вокалісти, і хореографія, і в даному випадку етнічні спільноти приїздять до нас, і все це в єдиному такому пориві добра, честі, шани одне до одного. Лаліта,
Ось про традиції давайте поговоримо фестивалю, тому що 20 років минуло – це поважний вік для людини, так? А для творчого проєкту – це що і казати. Наскільки змінилися ваші плани тоді, коли ви починали, і сьогодні, і наскільки зберегли у ті початі традиції? Я думаю, що кожного року ми їх зберігаємо, тому що головна мета фестивалю – це показати єдність у різноманітті. Показати мешканців Миколаївщини, познайомити їх з культурами різних народів Миколаївщини і всієї України. Наголосити на тому, що ми різного походження, але ми українці, ми одне єдине ціле. Ми всі, ну, єдність, ми всі громадяни України. Ми всі любимо нашу державу, ми все робимо все для того, аби вона процвітала. Якийсь внесок певний у своїй галузі робимо для розбудови нашої країни. Але ми зберігаємо нашу культуру, наші традиції, нашу мову. І все це різноманіття показати і продемонструвати. Головна мета, що пам'ятаю, коли починався цей фестиваль, ми писали положення, продумували, для чого ми це робимо. Для того, щоб показати, познайомити мешканців Миколаївщини ось саме життям етнічних громад. Тому що не всі знають, скільки тут мешкають національностей, як вони взагалі тут опинилися, що вони мають свою мову, свою культуру, свої традиції, як вони зберігають це, про діяльність національно-культурних товариств, що люди, творчі люди є, і старішини є у кожній національній громаді. А потім з'явилася ідея не тільки знайомити з мешканцями, з представниками етнічних громад області, а й запрошувати ще представників з інших регіонів України. Коли долучилися вперше гості до проєкту? Мені здається, що десь 2001 або 2002 року. Відразу можна сказати, так? І це був наш постійний учасник, а зараз він народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело» з міста Одеси. Так. Постійний учасник, ми сподіваємося, що цього року він також завітає на фестиваль. Чекаємо, бо його дуже люблять, на нього щороку чекають. Не будемо відкривати всі таємниці. Між тим, Сергію, ось на вас покладена дуже серйозна задача, завдання об'єднати у творчому напрямку всіх людей, які зібрані в рамках фестивалю. Це єдине таке дійство. Ви, коли починали сьогодні, ось що ви бачите в ході фестивалю? Фестивалю найголовніше показати, тому що від вашого режисерського бачення, по суті справи, проявиться хтось або не проявиться, акценти розставити. Звісно, ну, показати, по-перше, унікальність, да? 20 років – це вже традиція, так. Ми знаємо, да? Тому правильно сказала Лоліта, що є традиційна мета, надзавдання – це щоб кожна національна спільнота мала змогу показати свої традиції. Ви знаєте, є ж вже покоління, які виросли в нас, в Миколаєві. Але вони підтримують культуру свою, етнічну, титульну культуру свою, яка передається з покоління в покоління, хоча, можливо, дехто навіть і не був на батьківщині. Історичній батьківщині. Тому дійсно зараз показати унікальність фестивалю, показати важливість фестивалю, ні в коєму разі не можна про нього забувати. І обов'язково треба виділяти кошти, тому що це дійсно наша культура, це наше життя. Дійсно, сьогодні, щоб ми казали, що сьогодні Миколаїв є прикладом цієї об'єднання цього миру, да, Миколаїв. Тому зараз ось я хочу, щоб всі показали свою унікальність. Ви знаєте, в чому ще є таке, ну, унікальність фестивалю, не завжди культуру представляють саме національні меншини. Буває таке, що деякі номери представляють наші українські колективи. Але їм цікаво, вони популяризують, звісно, будуть колективи нашого коледжу, які будуть представляти там башкірську культуру, або татарську культуру, або там ще німецьку культуру, хоча танцюють ми, українці. Це вже дуже добре. Це одна з традицій, до речі, фестивалю, що ми запрошували до участі в ньому не тільки етнічні колективи національних громад. В даному випадку вже професіонали. Але й колективи різних навчальних закладів, шкіл, які вивчають культуру танцювальну, пісенну різних народів. України, так. І світу навіть. Давайте вже перейдемо безпосередньо до ходу фестивалю. З режисера почнемо, так? Що ми зможемо побачити, що за чим заплановано і наскільки насичено все буде? Да, перш за все, ми зробимо відкриття. Відкриття ми зробимо в цьому році не на Каштановому сквері, а зробимо біля пам'ятника Фалієва. Це, можливо, так символічно. Нещодавно ми відзначили День міста, да? Тому зараз на набережній зробимо відкриття фестивалю, де познайомимо мешканців міста з тим, що є такий фестиваль, і запрошуємо їх обов'язково до Російського театру, де в театральному парку буде виставка національних меншин.
кожна національна культура буде презентувати свою унікальність. Кухня національна буде представлена, це дуже цікаво, дуже так пізнавально і смачно буде. І потім ми, звісно, запросимо до театру, де відбудуться певні урочисті моменти, адже 20 років – це ювілей. І далі, звісно, буде концертна програма, в якій і ми ознайомимося зі всіма колективами, зі всіма культурами, які візьмуть участь в даному фестивалі. Початок дійства о 12-й, да? Я розумію. І якщо ось є бажання, шановні друзі, можна приєднатися. І аж до 18-ї, це початок гала-концерту, коли закінчиться, вже самі побачите, можна просто насичено провести своє дозвілля. Це вихідний день, 27 вересня. Лоліто, хто вже сьогодні заявив, кого ви очікуєте? Крім одеситів. Сподіваємося, що завітає до нас і болгарський колектив танцювальний з Одеської області, чекаємо на нього. Ну, можливо, з гостей, можливо, я не знаю, чи кримські татари до нас завітають, ну, будемо шукати кошти на їх прийом. А так, це наші колективи, колективи національних громад із області, так, міста, і також долучаються колективи навчальних закладів. Ось ви говорите, що починали з традиції фестивалю, три дні був фестиваль. Так. Сьогодні лише один день. Лише один день. Це так, це через брак коштів, тому що ми звикли до того, що фестиваль, і всі звикли, всі наші постійні учасники, це колектив з Харкова, з Харківської області, дзвонили вони мені, казали, дуже хочемо на фестиваль приїхати, не змогли прийняти. Ну, звикли ми до того, що три дні. Перший день ми приймаємо гостей з різних областей України, ми їх поселяємо, ми їх робимо вечір знайомств. Це завжди був вогнище дружби, це завжди такі танці були, вони розучували навіть танці один одного. Майстер-класи такі маленькі. Так, знайомилися, візитівки були, кожний колектив представляв один одному. На другий день це були концерти. Одна з добрих традицій фестивалю – це концерти у школах. В Миколаївському муніципальному колегіумі були такі концерти у 22-й школі, у 45-й школі, в інших школах. І потім концерти, знову ж таки, традиція – це концерт на відкритих майданчиках. Ну, це традиція така була – це Каштановий сквер. Потім великий парад вулицею нашою Соборною вже до Миколаївського обласного палацу культури. І концерт, гала-концерт. І нас... як Сергій казав, це також традиція, знову ж таки, не щороку ми робимо національну кухню, цього року робимо, а завжди виставка народної творчості, щоб городяни мали можливість подивитися, познайомитися з національними костюмами, з особливості вишивки, з якимись національними елементами, і просто послухати розповідь наших представників етнічних громад. Так. Майстер-класи, я знаю, що завжди працюють, майстри діляться задоволенням своїм досвідом. Причому дійсно цей досвід не лише з українських таких корінів, про що ми знаємо або не знаємо, а тут можна поділитися просто. Просто поспілкуватися, просто добре провести свій час, і це вже класно. Шановні друзі, і в нас зараз буде, знаєте, така мила, лірична замальовка з історії фестивалю «Дружба». Деякі світлини старовинні з перших цих фестивалів, з перших років, деякі вже з наших сучасних. Давайте подивимося. Thank you.
Гомилі такі, знаєте, сторінки з історії, не просто світлини. Кожна світлина, ось просто ви не чули коментарі, а я насолоджуюся тим, що дійсно, знаєте, це саме життя, насичене, наповнено. І кожна світлина – це свідок тої реальності. І слава Богу, що вони є, і ми маємо сьогодні, знаєте, як листати сімейний альбом, згадувати. Так, і, дуже приємні спогади. Насичуватися оцим позитивом. Сьогодні так важливо для кожного з нас перенаспрямувати себе на позитивний лад, на життєстверджуючий, на об'єднання, на те, що дійсно милуватися цим життям, тому що ви бачите, наскільки все яскраво, красиво, і це є в нас, і в цьому році також буде. Так, будь ласка, завітайте до нас на фестивалі, ви перейми, ваше серце відчує це, тому що організатори вкладають усю своє серце, всю свою душу у це яскраве дійство, таке національне, колоритне, свято миру, єднання і любові. Так. Організатори молодці між тим, хто вам допомагає, тому що самі ви ініціативу запускаєте, а без матеріальної підтримки сьогодні... Я казала вже про програму. Завдяки цій програмі маємо можливість проводити цей фестиваль. Тобто це Миколаївська обласна державна адміністрація, Миколаївська обласна рада, управління культури національної релігії Миколаївської обласної державної адміністрації, управління у справах сім'ї, дітей і молоді міськвиконкому, управління телекомунікації, зв'язку, транспорту міськвиконкому, багато інших людей. А цього року нам підтримку надав народний депутат України Борис Козир і овочева компанія «С Росток». До речі, трошечки про цю компанію хочу сказати. Засновниками цієї компанії є представники якраз етнічної громади, брати Садриддінови. І мені здається, що це дуже добре, це така удача для нас. Ми познайомилися цього року, надали їм ось інформацію про наш фестиваль. Ні, це вони представники з Таджикистану. Так, заснували овочеву компанію десь у 2000, можу помилятися, не скажу в якому році, але зараз вона дуже успішна, лідер на півдні України, овочева компанія. Ми познайомилися буквально цього року. Показала їм ось наш такий буклетик «Всеукраїнський фестиваль національних культур дружби», розповіли про цей проєкт, і вони радо зголосилися нам допомогти. Дуже добре, що так відбувається. Мені здається, що такі проекти, вони самим Богом підтримуються. І такі, знаєте, раптові, на перший випадок, зустрічі, вони це не випадкові. Мені також здається. Ми знайшли розуміння. Валіда, я хочу додати, що творча підтримка завжди – це творчий колектив Миколаївського коледжу культури. Так, обов'язково. Я забула сказати про навчальні заклади. Дуже хвилююся. Вони завжди з вами. Хочеться дуже багато сказати і забуваю. Так, Миколаївський коледж культури і мистецтв. Щороку волонтери, Чорноморський державний університет імені Петра Могили, Інститут культури, Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. Всі навчальні заклади більшою мірою. Колегіум наш, 22-га школа. Так. Ви знаєте, Сергій, у нас залишається хвилина, між тим я поставлю вам останнє запитання, тому що ви починали як свідок, можна сказати, цього проєкту, починали в якості ведучого, сьогодні ви в якості режисера. Ось що найголовніше вам запало в душу, як людині, яка безпосередньо, знаєте, бачить все це з того боку, з боку організатора. Те, що дійсно рухає сьогодні вами, тому що ви перейшли вже в організаторський склад. Знаєте, перше, що запам'ятається, це, звісно, ці емоції, ці очікування, ці хвилювання, щоб дійсно відбулося свято. Ми хвилюємося, щоб це була не просто якась там подія, а пройшло все. Щоб це було свято, яке запам'ятається, ми, звісно, бачили щойно фотографії з Ларітою, згадували, як відбувалися ці всі заходи, як я дійсно був і ведучим, був і волонтером, коли навчався в університеті культури, будучи студентом, багато років. То дійсно це треба зробити свято. І коли ми потім наступного дня зустрінемо, скажемо, відбулося свято. Алілуя. Оце саме головне. Я впевнена, що так і буде. Ви знаєте, тому що сьогодні люди на якомусь такому емоційному підйомі, і вони потребують на душевне свято. Свято, яке об'єднує, свято, яке дарує позитив, світло, душевне саме. Я хочу побажати вам сил, натхнення. Нехай Бог допомагає, тому що дійсно блага справа. Приходьте до нас і вже розповідайте про результати. Думаю, що дійсно Миколаїв цієї неділі просто взорветься від емоцій. Так, ну, а вам... колориту національного. Так. Я думаю, що все вдасться. Удачі вам. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмови на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Миру, добра, злагоди. І до зустрічі на хвилі телеканалу «Миколаїв».